Морпіхам вдалося з'єднатися з полком «Азов». Про успішну спецоперацію розповів радник глави Офісу президента Олексій Арестович. Він повідомив, що в оточеному російськими окупантами Маріуполі підрозділи 36-ї бригади морської піхоти в результаті складного і дуже ризикованого маневру прорвались на з'єднання з полком «Азов». В результаті такої спецоперації полк «Азов» отримав істотне підкріплення. 36-та бригада уникла розгрому по частинах і отримала додаткові серйозні можливості. За словами Арестовича, внаслідок з'єднання підрозділів приросла і зміцнилася система оборони Маріуполя. У заблокованому Маріуполі, за попередніми підрахунками, загинули до 22 тисяч людей. Таку заяву зробив керівник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко у коментарі CNN. Він наголосив, що ситуація в місті важка і уточнити кількість жертв складно. Нагадаємо, що кілька тижнів тому Маріупольська міська рада повідомила про те, що окупанти в одному з районів Маріуполя спалювали тіла жителів міста у своїх мобільних крематоріях. Окрім того, міський голова Маріуполя Бойченко заявив, що наразі відомо про 33,5 тисячі людей, яких незаконно вивезли на територію Росії чи так званої ДНР. Росія нарощує сили військової авіації на аеродромі «Липецьк-2» у Липецькій області, що в Росії. Кількість винищувачів та бомбардувальників на аеродромі збільшилася вдвічі у порівнянні з березнем. Аеродром «Липецьк-2» Міноборони РФ активно використовує для військових цілей Росармії. Наразі там перебувають понад 30 військових літаків. У повітряних силах ЗСУ також вважають, що з цього аеродрому армія загарбників атакуватиме українські міста у східному напрямку. Тим часом компанія «Максар» опублікувала супутникові знімки від 11 квітня, на яких зафіксовано скупчення військової техніки у Білгородській області. Колони були помічені неподалік від населених пунктів Солоти і Валуйки на трасі, що веде до кордону з Україною. Понад 1500 трупів російських військових у Дніпрі чекають на повернення додому. Втім, командування РФ із цим не поспішає. Про це заявив заступник мера Дніпра Михайло Лисенко. Каже, у моргах міста вже накопичилось понад 1500 тіл ліквідованих російських солдатів та офіцерів. Вони лежать у рефрижераторах. Заступник мера додав, цитата, «Влада Дніпра сподівається, що хтось із російських матерів зможе приїхати та забрати своїх синів, яких вони ростили все життя. У нас уже 4 рефрижератори забиті трупами російських солдатів. Як би там не було, але це чиїсь діти». Кінець цитати. Сотня ящиків з боєприпасами. Такий схрон виявили на Київщині працівники Національної гвардії України. Мова йде про село Королівці, де російські війська створили склад із боєприпасами. На місці нацгвардійці знайшли 100 ящиків із танковими 125-міліметровими снарядами. У кожному ящику по одному роздільному заряду і снаряду. Таким чином цього арсеналу достатньо для 100 пострілів із танка. Нині ці боєприпаси стануть у нагоді Збройним силам України. Половина ченців Києво-Печерської лаври підтримують ідею переходу до Православної церкви України. Про це заявив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній в інтерв'ю «Лівий берег UA». Він уточнив, коли кількість голосів «за» впевнено перевалить за половину, вони ухвалять відповідне рішення. Тобто перейти або ж доєднатись до Православної церкви України. А оскільки майно Києво-Печерської лаври належить державі, то держава просто переукладе договір оренди чи якимось іншим чином розв'яже це питання, пояснив Епіфаній. Президент Польщі Анджей Дуда у супроводі президентів Литви Гітанеса Науседа, Латвії Егілса Левіца та Естонії Алара Каріса прибули до України та прямують до Києва на зустріч із Володимиром Зеленським. Про це заявив керівник відділу міжнародної політики Офісу президента Польщі Якуб Кумох. Прес-служба 4 президентів повідомляє, що їхня мета – підтримати президента Зеленського та захисників України у вирішальний для нашої країни момент. Візит президентів Польщі, Литви, Латвії та Естонії до Києва стане першим візитом глав держав до української столиці з початку широкомасштабної російської агресії. Дуда та Науседа востаннє зустрічалися із Зеленським у Києві напередодні війни.